для всіх членів команди. У нас у всіх парасольці є майки з відповідним логотипом «Парасолька». От. Але це буде видно зразу, що це дівчата із раннього втручання. Сподіваюся, можливо, будуть і хлопці, і мужчини у нас. Раннє втручання – нове відділення, яке відкрили при реабілітаційному центрі «Парасолька» у місті Тячів. Відтепер у цих кімнатах надаватимуть консультації і допомогу тим родинам, які її потребуватимуть. Раннє втручання призначене для усіх діток від 0 до 4 років, які мають порушення в розвитку і які, або які знаходяться у групі ризику. Тому що це є міждисциплінарна комплексна допомога як діткам, так і їхнім батькам. Сюди входять діти з вже наявною інвалідністю, в котрих вже встановлені діагнози, вони десь лікуються, або взагалі обстежувати, тобто з наявністю перинатальної якоїсь, перинатального, високого перинатального ризику. Згідно статистики, сьогодні у Тячеві є близько 130 дітей, які могли б стати клієнтами відділення раннє втручання. Та дуже важливо не тільки діагностувати проблеми зі здоров'ям в дитини, а й вчасно звернутися по допомогу. Логопед Олександра Дан розповідає, які мовні відхилення мають стати дзвіночком для батьків. Якщо дитина наприкінці першого місяця життя, дитинка не кричить, коли її турбує щось, там, чи коли вона мокра, або коли вона голодна, вона не кричить, то на це повинна мама звернути увагу. Або якщо наприкінці 4-5 місяця, діти починають белькотіти, повторяти різні звукосполучні – ага, агу і так далі. Якщо дитинка не вимовляється, то також треба на це звернути увагу, тому що видно з голосовою реакцією, в неї щось не те, якщо вона не вимовляє. Також у дітей в нормі 6-7 місяців дитина починає говорити перше усвідомлене слово. Спеціалісти кажуть, що саме батькам зазвичай найважче прийняти хворобу дитини. Відповідно, в відділенні раннього втручання працюватиме і психолог. Робота направлена на можливість жити у нормальному темпі життя, розвивати навички дитини у звичному середовищі, навчати та виховувати своїх дітей разом з іншими дітьми. Робота проводиться і з дитиною, і з батьками, для того, щоб побудувати правильно розвиток дитини, правильне виховання дитини і роботу батьків вдома. Тому що основний розвиток дитини де відбувається? Вдома. Вдома, коли батьки з дитиною, коли мама перебуває в декреті і займається вихованням своєї дитини. Тому це послуга, яка в комплексі працює з сім'єю. Під час офіційного відкриття відділення раннього втручання у Тячеві присутні наголосили на важливості територіальної та економічної доступності. Такі центри мають бути розташовані територіально близько до сімей, які виховують дітей з особливими потребами. Економічна доступність обумовлена тим, що фінансування раннього втручання здійснюватиметься через державні програми або через отримання грантів від донорських організацій. Тож для тих, хто має дитину з інвалідністю або підозрює в неї якісь відхилення, не зволікайте, звертайтесь по допомогу до спеціалістів відділення раннього втручання при реабілітаційному центрі «Парасолька».